Дуже вдячний за можливість надати ту інформацію, яка, на мій погляд, є визначальною після вчорашніх подій, які сталися в Женеві. І я думаю, що це не просто заява, це не просто конкретні пункти, які вимагають від Російської Федерації як агресора чіткої реалізації тих рішень, які передбачають негайне виведення і збройних формувань, і роззброєння, і звільнення приміщень. Але, на мій погляд, фактично це є перша заява, яка передбачає надалі дуже конкретний план дій. Те, що сталося буквально в останні години, і те, що передбачається вже сьогодні, безпосередньо свідчить про те, що ключові лідери держав, які є гарантами відповідних будапештських угод, які фактично в рамках ядерного роззброєння України до цього часу не мали відповідної реакції, тепер, за наслідками женевських подій, дозволяють сказати, що країна, перш за все, Сполучені Штати Америки, яка є гарантом нашої територіальної цілісності, фактично починає виконувати ці гарантії не лише через введення відповідних економічних санкцій, але через приведення в дію тих механізмів, які передбачені в двох рівнях, необхідної технічної військової допомоги Україні в разі агресії Російської Федерації. Я думаю, що події сьогоднішньої ночі, ті безпосередні заяви лідерів Сполучених Штатів і Німеччини, безпосередні рішення, які ухвалюються сьогодні, буквально в ці години в Конгресі Сполучених Штатів Америки, це буде адекватна відповідь агресору на їх поведінку, і я думаю, що це буде визначальним на сьогодні. Що є ключовим? Фактично світ, який заявив про введення двох режимів санкцій, переходить до, на мій погляд, найбільш важливого пункту, який відкриває зелене світло для захисту України. Ми звернулися безпосередньо до наших країн-гарантів, перш за все до Сполучених Штатів, з тим, щоб Україні була надана відповідна військово-технічна допомога, яка б давала можливість зупиняти агресора і передбачати ті агресивні дії, які проводить на сьогодні Російська Федерація. Це фактично рішення, яке сьогодні буде ухвалено відповідним комітетом Конгресу США, а далі на позачерговій сесії Конгресу США буде прийнято відповідне рішення, яке потребувало звернення України як країни. І такі звернення оформлені документами Верховної Ради. І вперше, фактично за 3 тижні після цих звернень, ми отримуємо адекватну реакцію. І ті перші консультації, які проведені, свідчать про наступне. Ми фактично вперше зможемо отримати не лише технічну допомогу, яка буде стосуватися забезпечення паливно-мастильними матеріалами, але ми зможемо вперше отримати ту допомогу, яка передбачає фактично захист наших рубежів. А саме, це космічні засоби зв'язку і космічні засоби попередження агресора. По-друге, це фактично безпосередньо те, що так потребує українське військо, а саме бронежилетів нового зразка. І по-третє, це фактично рішення, яке сьогодні буде ухвалено, стосовно, на мій погляд, вперше безпрецедентних рішень, які надають можливість українській армії отримувати технічну допомогу у вигляді всіх тих засобів, які не передбачають наступальних видів, але які передбачають фактично ті технічні засоби, які зупиняють агресора. Фактично на сьогодні ми отримаємо відповідь на ключове запитання – так чи є гарантами ті країни, які довгі роки тому передбачали відповідну адекватну відповідь агресору в разі, якщо така агресія відбудеться? Я думаю, що сьогодні безпрецедентна подія першої військово-технічної допомоги, яка буде надана в рамках наших рішень, надає можливість далі стверджувати, що вчорашні події в Женеві – це були не лише заяви і декларації,
А фактично, це є перші дії, які дозволяють не лише економічними санкціями, але і конкретною військово-технічною допомогою втілювати в життя ті гарантії, які надавалися нам, коли ми фактично першими в світі і останніми поки що в світі пішли на ядерне роззброєння. Це свідчить про те, що Україна отримує реальну допомогу, яка на сьогоднішній день дає можливість тепер через двосторонні контакти, через контакти з Європейським Союзом дуже швидко і адекватно реагувати на ці події. Сьогоднішня зустріч голови Комітету в закордонних справах Брока Європарламенту, яка відбулася з Юлією Тимошенко, надає другий важливий важіль. Фактично, третій пакет економічних санкцій, який заявлений сьогодні ключовими лідерами держав Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, стає реальністю, якщо не будуть виконані ключові положення і домовленості в Женеві. Зараз парламент України фактично в ці години має шанс прийняти і ухвалити відповідне рішення в розвиток женевських домовленостей. А саме, це дивно, коли в парламенті України до цього часу не ухвалене відповідне рішення стосовно негайного роззброєння, гарантій амністії тим, хто зробить це добровільно, гарантій звільнення. І я думаю, що сьогоднішня заява, яка буде ухвалена буквально в найближчі години, буде свідчити про те, що женевські події мають логічне продовження і в Україні. Ми запропонували партії регіонів і комуністів від 5 фракцій більшості підписати відповідне рішення, яке б гарантувало фактично 3 ключові пункти. Перше – це негайне роззброєння і звільнення всіх приміщень на території України. По-друге, це гарантії, які стосуються конституційних майбутніх гарантій, а саме гарантії місцевого самоврядування, розширення бюджетного самоврядування, розширення бюджетного підтримки місцевого самоврядування. І ключовий момент – це фактично запровадження прямого впливу громадян, які мешкають на тій чи іншій території, на свої місцеві органи самоврядування. І по-третє, ми запропонували підтвердити гарантії функціонування російської мови і інших мов на території України в рамках того законодавства і існуючої на сьогодні Конституції. Я думаю, що це відкриває шлях для того, щоб була реалізована реальна амністія, яка дозволить, так само, як це було під час майданівських подій, всім тим, хто не застосовував силу, яка привела до вбивств, каліцтва, фактично мати можливість отримати гарантії амністії. Я думаю, якщо в комплексі взяти ці три речі, це дозволяє сьогодні українській кризі абсолютно в інший спосіб вирішитись. І так, перше, це є безпрецедентний факт підтримки Конгресом США українських військових. По-друге, це є факт в разі, якщо до відповідної дати не будуть звільнені всі приміщення, введення третього рівня санкцій. І по-третє, це саме рішення політиків в Україні, яке дозволяє вийти із тієї кризової ситуації, яка є на сьогодні. Я думаю, що комплекс цих заходів дає нам можливість фактично вперше заявити про те, що ми маємо можливість і мирними шляхами, а якщо це треба, то із застосуванням сили стосовно агресора, стосовно бандформувань, стосовно тих, хто має зброю, вирішити це питання в найшвидші терміни. Дякую, якщо є запитання. Дякую. Алло, вибачте. Пане Соболєв, доброго дня. Андрій Бабій, Спільно ТВ. Барак Обама сказав, що не вірить в те, що Росія відступить і в те, що вона звільнить приміщення, дотримається цих угод. І так само ми маємо прикрий досвід 2005 року і досвід лютого місяця 2014 року про те, що жодні
домовленими організованими тими силами, можна твердити, злочинними угрупованнями, які роками фактично перебувають в заповіднику на сході України, не мають сили, вони порушуються завжди. І чи не буде черговий раз, так як було в 2005 році, ці домовленості, ці амністії, просто законсервує знову ті сили, які фактично знову призвели в сьогоденні до цих результатів? Дякую. Ви фактично дали відповідь в своєму першому констатуючому факті. Це дуже важливо, що на сьогоднішній день лідери світу не вірять Путіну і не вірять в тому годинної конференції Путіна, яку він пробував образити Україну, українців, український дух. І я думаю, що саме відповідь і полягає відповіді адекватні, яку надасть на сьогоднішній день Конгрес США. Я думаю, відповідь, яка дозволяє фактично відкрити ті можливості, які були гарантовані Будапештськими угодами, і ці можливості вперше отримують не лише заяви і декларації, а ці можливості отримують реальну підтримку українського війська. По-друге, я переконаний, що будь-які домовленості з терористами є неможливі, і саме тому ми передбачаємо два шляхи вирішення цього питання. Перше – це домовленості з політиками, які мають можливість політичну, але є, і ми всі це чудово. Адекватні заходи, які передбачені законами України, в тому числі враховуючи зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, який передбачив абсолютно інші міри відповідальності, набагато жорсткіші, це дозволяє поводитись дуже чітко і успішно в рамках того, що відбувається сьогодні, коли ми змушені одразу виконувати два завдання. Ми змушені по ходу перебудовувати нашу армію, наші підрозділи Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, коли вони повинні виконувати ті завдання, які вони робили, присягаючи країні. І, по-друге, коли ми політичними методами забезпечуємо максимальну розрядку навантаження, яке відбувається в цьому регіоні тими людьми, які не ставлять вимог федералізації, які не ставлять вимог відокремлення, які заявляють, що вони не визнають зброю, але тими людьми, які хочуть на сьогодні реального місцевого самоврядування, які хочуть сьогодні реальної боротьби з корупцією, це наші союзники, і ми все зробимо, щоб мільйони громадян, які проживають на Сході, і які підтримують саме такий спосіб вирішення цього питання, щоб ми це їм гарантували. На сьогоднішній день найкраща можливість, яку чомусь скриває Партія регіонів як ключова перша вимога, яку виставляють протестувальники. Я маю на увазі не протестувальники, які сидять із зброєю, а протестувальники, які виходять на мітинги в Донецьку, Луганську, Харкові, в Запоріжжі, в багатьох інших містах. А саме, це повне, тотальне перезавантаження місцевої влади. І саме тому, от зверніть увагу, чому Партія регіонів і комуністи, які майже на 90% контролюють всі місцеві ради, де є їх мери, включаючи обласні, районні ради, Донецька, Харкова, Луганська, не кажуть про першу головну вимогу, яка всюди линає. Це негайні, дострокові місцеві вибори. Це буде відповідь на те, наскільки змінилась політична карта. І я переконаний, що на сьогодні ті сили, які стали банкрутами в результаті підтримки Януковича, цього корумпованого режиму і розстрілів, не отримують тієї підтримки громадян. І саме це буде відповідь на ваше запитання. Джеймі? Джеймі Детма, Daily Beast, and Voice of America. You mentioned the Ukrainian military. Were you disappointed with the performance of the Ukrainian soldiers this week in East Ukraine? And does their performance, where we saw some defections or retreats, does their performance reflect a lack of confidence by the soldiers in their leaders or in the strategy that was adopted? I try to answer this question in my first part, because everybody understands that today really we have army, we have the special services,
We have a secret services, but we don't have really position of these all forces in previous conflicts. If we are saying now that we have two different banks, where in one hand we have a position of those who gave their armament to aggressor, and we shame them, but really we have a position in Mariupol, in other regions, where our soldiers, our secret services approved that we can do everything in order to stop aggressor. And I think that positions in parliament, in Geneva negotiations, also was because we have a real possibility to answer Russian aggressor. And I think that for months and a half, it's impossible to rebuild all our forces. But it's possible to start the process when we will have a real army, a real secret services, and a real special forces. I think it's process not of 1 month, but we have the real answer on all these questions. Next one, Harvey. Yesterday I watched the meeting. I saw the comments by Secretary Kerry, EU Ashton, and President Obama talking about de-escalation and decentralization. As an American, I don't see it. You know, your comments were not de-escalating, you know, with all due respect. You know, I've worked very hard over the past several weeks sharing economic papers. Please ask a question. I'm sorry. Okay. Why don't you all just turn it over to the economics people? Let them focus on decentralization. You know, they know how to develop that region, keep the money there instead of sending it to Kyiv to, for corruption to buy luxuries, or back to Moscow like it did 20 years. The question is about decentralization. Thank you. First of all, the most complicated answer is constitutional reform, because most of these questions must be solved during the process of constitutional reform. And we announced the main principles of decentralization, of budget autonomy, that we will have during the process of constitutional reform. Just in 2 weeks, we will have a real draft of constitution where you will see the main items you announced just now. Second part, of course, it's economical reforms, but without a real reforms in the budget sphere, it's impossible to provide economical reforms. So government and a budget committee of the parliament now together are preparing the new draft of budget code where we will have the answer how the main money that are now in the regions will be in their pocket. It's very important to understand that we do not want to rebuild our relations when, for example, we will give all money from the central government to the level of oblast. Our position, very concrete position, to give this money directly to each city, to each village where our people is living now. Because it's the main answer. It's the answer that, for example, people in Donetsk or in Lviv will never ask us a question. Why new corruption, for example, or old corruption from Kyiv will go to the level of Lviv Oblast or to the level of Donetsk Oblast? We must control each hryvnia just in the level of city and village. It's our concrete position, and we will give all possibility to provide this reform. So why don't you make it clear to the people that they're interfering with this process? It's okay, it's all right. If very quickly, we just now in our declaration in the parliament have very concrete items that we will declare, I think, today, where you will see the answer on the process of budget reform, on the process of decentralization, and other main topics that now are on the streets of Donetsk, Lviv, and other regions. It's all right. Yeah. It's all right.
Ірина Шевченко, Олега Бізнес Інформ. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи змінилася поведінка регіоналів і комуністів в переговорах з приводу меморандуму чи до спільної заяви Верховної Ради після Женевської заяви? І чи не висувають регіонали і комуністи якісь непублічні вимоги на цих переговорах, приміром, про гарантії особистої безпеки чи певною мірою участь у владі? Таких в другій частині запитання ставити. Стосовно поведінки, ну, на мій погляд, це, можливо, моя власна оцінка, комуністи зривають повністю підписання заяви і меморандуму. Це повна деструкція. Вони фактично зривають всі переговори на рівні голів фракцій у голови Верховної Ради. Позиція регіоналів, на мій погляд, набагато більш конструктивна. Єдина розбіжність, яка, я відчуваю, залишиться, це розбіжність, яка буде стосуватися не просто мовного питання, а імплементації тих речей, про які всі кажуть, але в який спосіб це буде імплементовано, це фактично буде відповідь. Тобто всі розуміють, що немає питання притіснення російської мови, немає питання неможливості навчання російською мовою або іншими мовами національних меншин, немає питання, наприклад, отримання інформаційного забезпечення, можливості культурного розвитку, будь-якого іншого. Питання є в іншому. На жаль, спекуляція на мовному питанні зараз вимагає абсолютно іншої адекватної реакції. І ця адекватна реакція полягає в наступному. От в чому розбіжність? Вона повинна бути виписана в дуже конкретних речах в законі, який на сьогодні регулює. Але це питання повинно бути виписано не в спосіб «або-або». Тобто українська або російська, українська або угорська, українська або, наприклад, будь-яка інша мова. А питання повинно бути українська та. І от я думаю, оцей конкретний випис повинен дати можливість нам вийти із цієї ситуації, коли, я переконаний, повинен бути підпис всіх фракцій парламенту. Хоча я не сподіваюсь, що в кінцевому варіанті буде підпис комуністів, бо їх позиція є абсолютно інша. Фактично жодної пропозиції, деструкція і неможливість навіть ведення фізично переговорів. І в цьому полягає вже от другий день таких переговорів. Це всі запитання? Дякую. Дуже вам дякую, Сергій. На все добре, щастиво.